Так що, не приступаємо до нашої роботи. Форум є як загальний, так і за спеціальністю. Сьогодні у нас на порядку денному захист дисертаційної роботи Денисюка Олени Валеріївни, підвищення ефективності вентилятора газотурбінного над високим ступенем двоконтурності, представленої на здобуття наукового ступеня кандидата технічних наук зі спеціальністю 050503 двигуни та енергетичні установки. Науковий керівник Балалаєва Катерина Вікторівна, професор кафедри авіаційної дружини Національного авіаційного університету, доктор технічних наук, професор, офіційні опоненти, доктор технічних наук, професор Растригін Олександр Олексійович, головний науковий співробітник Центрального науково-дослідного інституту озброєння та військової техніки Збройних сил України. І кандидат технічних наук Усенко Вячеслав Юрійович, головний конструктор цілих установ і систем життєзабезпечення державного підприємства «Антос». Слово для надання об'єктивних даних щодо дисертації надається секретарю спеціалізованої вченої ради. Дякую. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, всі документи з добувача Денисю Колесівачу вчасно подані до спеціалізованої вченої ради. Збираю висновки наступні документи. Заява на ім'я голови спеціалізованої вченої ради Кулака Миколи Сергійовича. Робота виконувалася в Національному авіаційному університеті та на АДП Івченко ПРНС і подається до захисту вперше. Особова картка. Денисюк Олеся Валеріївна, 1980 року народження, закінчила у 2004 році Національний аерокосмічний університет імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут і отримала повну вищу освіту за спеціальністю технологія будування авіаційних двигунів та здобула кваліфікацію інженера-дослідника. У 2003 році інженер Національної академії, Національний аерокосмічний університет імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут. 2004-2005 рік інженер-конструктор ДП «Івченко Прогрес». 2005-2020 рік навчалася в аспірантурі Національного аерокосмічного університету імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут на заочній формі навчання. З 2005-2017 інженер-конструктор 3-ї категорії ДП «Івченко Прогрес», 2017-2020 інженер-конструктор 2-ї категорії і з 2020 року по теперішній час інженер-конструктор 1-ї категорії ДП «Івченко Прогрес». В справі є копія диплому магістра про закінчення Національного аерокосмічного університету імені Жуковського ХАІ у 2004 році. Посвідчення про складання кандидатських іспитів. Всі іспити складено на відміну, це двигуни та енергетичні установки, філософія та англійська мова. В справі є висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів кандидатської дисертації, які видані закладом вищої освіти у вигляді витягу з протоколу номер 1 фахового семінару кафедри авіаційних двигунів НАУ від 9 червня 2023 року, затвердженого ректором НАУ. Тема дисертації в остаточній редакції було затверджено на засіданні вченої ради для аерокосмічного інституту 17 травня 2023 року протокол номер 5 у Національному аерокосмічному університеті. Є копії опублікованих праць і за темою дисертації опубліковано 13 робіт, у тому числі з них це одна стаття у журналі, що індексується базою Scopus, 4 статті у фахових виданнях спеціального списку 42, розділ зарубіжні монографії є, 2 свідоцтва України на промисловий зразок і 8 тест-доглядів. В справі є відгук наукового керівника, доцента, доктора технічних наук Балалаєва Катерини. В справі є відомості про офіційних опонентів і висновок комісії спеціалізованої ради у складі докторів технічних наук, професорів Терещенка Юрія Матвійовича, Мітраховича Михайла Михайловича і Ласківка Івана Олексійовича. Про відповідність дисертації спеціальності 050503 та профілю ради. В справі є відгуки офіційних опонентів, це доктора технічних наук, професора, головного наукового співробітника Центрального науково-дослідного інституту озброєння та військової техніки Збройних сил України Растригіна Олександра Олексійовича. І також є офіційний відгук кандидата технічних наук, головного конструктора силових установок і систем життєзабезпечення ДП «Антонов» Осипа Вячеслава Юрійовича. На авторах рад надійшло 12 відгуків, усі з них позитивні. Є акт провадження результатів дослідження, затверджений директором генеральним конструктором ДП «Івченко Прогрес» Кравченко. Є акт провадження результатів дослідження, затверджений головним конструктором ДП «Антонов» Усенко.
И диссертація дав директорат своєчасного подання до бібліотеки НАУ. Є довідка від 2 жовтня 2023 року, підписана директором НТБ НАУ Лахнова. І об'ява про захист опублікована 4 жовтня на сайті МОН України на першій сторінці. Усі документи оформлені відповідно до вимог, встановлених Кабінетом міністрів України ДАК МОН, і вчасно надійшли до вченої ради. Шановні колеги, є запитання до вченого секретаря? Немає, дякую. До слова, слово надається добровольчого поступення Денису Колесі Валеріївні. Будь ласка. Добрий день, шановний голово, члени вченої ради та усі присутні. До вашої уваги надається доповідь про основні результати дослідження на тему підвищення ефективності гнитопропілятора стабільного двигуна з надвисоким ступенем виконаності. Як відомо, економічність і ефективність літального апарату багато в чому визначається параметрами і характеристиками його силової установки. Так, економічність оцінюється питомою витратою палива, а ефективність – рядом параметрів, серед яких можна виділити силу тягу і коефіцієнт корисної дії. З метою підвищення ефективності і економічності світовиробники постійно вдосконалюють авіаційні двигуни, до яких з'являються наступні вимоги. Високий рівень економічності, висока потужність, низький рівень шуму, низький рівень емісії, а також, звичайно, низька вартість обслуговування. Основними тенденціями досягнення цих вимог є підвищення ступеня двухконтурності ТРДД, а також оптимізація вентилятора, що може бути досягнуто застосуванням нових нестандартних схем двигунів, а також нових композиційних матеріалів. Однак для регіональних перевезень турбогвинтові і турбогвинтовентиляторні двигуни залишаються найбільш економічними. Завдяки досить великому значенню польотного ХПД турбогвинтовентиляторного двигуна він зможе знизити потому витрату палива на 15-20% на досить високих звукових швидкостях польоту у порівнянні з ТРДД, що має такий самий рівень технічної досконалості. Турбогвинтові двигуни також мають високу економічність, але основною проблемою обох типів цих двигунів є високий рівень шуму, джолом якого є або гвинт, або гвинтовентилятор. Таким чином, проблема оптимізації параметрів гвинтів залишається важливою і до кінця не вирішена на сьогоднішній день. Аналіз тенденцій світового авіадвигунобудування показує, що збільшення ступеня двохконтурності дозволяє істотно підвищити економічність двигунів та збільшити тягову ефективність. При цьому недоліком таких двигунів є збільшений мідель і довжина мотогондоли, і як наслідок підвищений лобовий опір і вага двигуна. Щоб зберегти переваги і усунути недоліки турбореактивного виконаного двигуна, можна застосовувати турбогвинтовентиляторний двигун зі ступенем двохконтурності від 12 до 40 і закапотованим гвинтовентилятором зі змінним кроком. Використання закапотованого гвинтовентилятора також дозволяє зменшити акустичне випромінювання за рахунок капоту, що дасть можливість встановити звукопоглинальні конструкції, що налаштовано необхідне випромінювання акустичного випромінювання від гвинтовентилятора. Майже 100 років тому італійський конструктор Луїджі Стіпа помітив, що якщо повітряний гвинт літака або грибний гвинт корабля помістити у трубу або оточити чимось на кшталт циліндра, то це дивним чином підвищує тягу двигуна. Але потім виявилося, що особливо дивного в цьому нічого немає, адже все це відбуває у прямій відповідності до закону Бернулі. Швидкість рідини збільшується за зменшенням діаметру труби, через яку вона проходить. Свій винахід Луїджі Стіпа вирішив втілити в конструкцію авіаційного двигуна і створив інтубований пропелер, який став прообразом турбовентиляторного двигуна. Трохи пізніше німецький інженер-гідродинамік Людвіг Корт рішив вдосконалити ідею Стіпи і створив пристрій, який дозволив водним транспортним засобом пересувати значно швидше. Цей пристрій зараз відомий як канальний грибний гвинт або сабло Корта. За свій винахід Корт отримав патент США. Сьогодні закапотований гвинт або гвинт у кільці знайшов своє застосування в багатьох сферах і галузях. Гвинт в кільці може застосовуватися з якості фенестрону одногвинтових вертольотів, рушіїв для літаків, морських суден, дирижаблів, суден на повітряній подушці, а також у вигляді автономних систем безпілотних літальних апаратів.
Активні наукові дослідження щодо розробки гвинта у кільці ведуться багатьма зарубіжними дослідниками, в тому числі і НАСА. Дослідження, що присвячене вивченню характеристик закапотованого гвинтовентилятора для газотурбінних двигунів, є не менш актуальним. Так, в першу чергу це пов'язано з покращенням характеристик силової установки із закапотованим гвинтовентилятором у порівнянні з відкритим гвинтовентилятором, можливістю збільшення тяги при одній і тій же витраченій потужності та зниженням акустичного випромінювання за рахунок капоту. Однак, до теперішнього часу питання розробки науково-методичного апарату щодо розробки науково-обґрунтованих рекомендацій для забезпечення підвищення ефективності закапотованого гвинтовентилятора двигуна з надвисоким ступенем двохфотонності залишається до кінця нерозкритим. Таким чином, метою дослідження було створення науково-методичного апарату для вирішення задачі підвищення ефективності гвинтовентилятора газотурбінного двигуна з надвисоким ступенем двохфотонності шляхом використання капоту. Для досягнення зазначеної мети в ході виконання роботи було поставлено і вирішено 4 задачі, які наведені на слайді. Науковим завданням дисертаційного дослідження є усунення невідповідності між рівнем сучасних вимог до значень параметрів та характеристик гвинтовентилятора силової установки та обмеженими можливостями існуючого науково-методичного апарату для забезпечення підвищення ефективності закапотованого гвинтовентилятора силової установки. Об'єктом дослідження був закапотований гвинтовентилятор газотурбінного двигуна з надвисоким ступенем двохфотонності. Предметом дослідження – його робочий процес і характеристики. В ході виконання роботи використовуються методи чисельного експерименту, теорія теплових двигунів, теорія лопаткових машин, теорія повітряних винтів, теорія примежевого шару, методи синтезу, аналізу та порівняння. Результати чисельних розрахункових досліджень порівнювалися з результатами відомих натурних фізичних експериментів, що проводилися видатними вченими і конструкторами в галузі теплових і авіаційних двигунів Кирилом і Свєчкіним. Наступний слайд. На цьому слайді представлена апробація результатів дослідження та публікації за темою роботи. Отже, задача номер один. Обґрунтування параметрів чисельного експерименту для моделювання течії у відкритому та закапотованому гвинтовентиляторі двигуна з надвисоким ступенем двохфотонності. Як відомо, дослідження течії у лопаткових машинах виконується за допомогою або фізичного, або чисельного експерименту. Кожен з цих методів дослідження має свої переваги і недоліки. Одним з етапів чисельного експерименту було вибір розрахункової сітки і обґрунтування раціональної з точки зору тривалості розрахунків і адекватності отриманих результатів моделі турбулентної в'язкості, що для подальших досліджень була обрана неструктуровану розрахункову сітку з адаптацією примежевого шару з метою як найкращого опису досліджувальної моделі. На жаль, на сьогодні не існує універсальної моделі турбулентної в'язкості для широкого опису діапазону турбулентних течій. Тому попередні дослідження показують, що існує необхідність вибору і обґрунтування моделі турбулентної в'язкості для кожного об'єкта дослідження. Вибір моделі турбулентної в'язкості пов'язаний із характером турбулентного потоку, необхідної точності, існуючих обчислювальних можливостей, а також тимчасових втрат, які необхідні на процес моделювання. Таким чином, в ході виконання роботи було проведено дві тестові задачі. Об'єктом дослідження першої тестової задачі були дві компресорні решітки аеродинамічних профілів, які відрізнялися кутами установки. Для кожної компресорної решітки будувалася розрахункова область у вигляді сітки. В якості робочого тіла було обрано повітря, що стискається в нормальних атмосферних умов. Режим обтікання компресорних решіток змінювався в указаному діапазоні приведеної швидкості. Математичне моделювання відбувалося у програмному середовищі ANSYS Workbench шляхом рішення рівнянь на В'єстокса з використанням гібридної моделі турбулентної в'язкості, ще Stress Transport Model, модель перенесення
сумних напруг, що була створена Флоріаном Ментером у 1993 році. Для візуалізації характеру обтікання компресорної решітки на слайді представлено поле швидкості для обох решіток профілів. Аналіз обтікання свідчить про те, що за аеродинамічними решітками створюються аеродинамічні сліди. За результатами проведених досліджень були побудовані залежності коефіцієнта втрат повного тиску від приведеної швидкості. Порівняння результатів крапками на графіках по наведенні результати відомих фізичних експериментів, а лініями – результати нашого чисельного експерименту. Порівняння результатів чисельного та фізичного експерименту для двох варіантів компресорних решіток показує, що похибка моделювання течії з використанням моделі турбулентності системи Дун-Ментер становить менш ніж 5%, що є припустимо. Таким чином, модель турбулентної в'язкості системи Дун-Ментер може бути використана у подальших задачах з лопатковими машинами. Другою тестовою задачею було моделювання течії у відкритому гвинтовентиляторі двигуна. В якості об'єкта дослідження було обрано співвісний гвинтовентилятор силової установки з двигуном D27, діаметр лопати якого сягав 4,5 метри. На слайді наведені результати при дослідженні семи моделей турбулентної в'язкості, які найбільш повно описують явища, які протікають у гвинтовентиляторі. Порівняння результатів чисельного експерименту та експериментальних даних, що отримані під час льотних випробувань прототипу, показало, що розбіжність даних льотних випробувань з модифікацією моделі турбулентної в'язкості SST Transitional Number по Gamma Theta Model становить 5%, а з моделлю системи Дун-Ментера 1,5, що є також припустимо. Результати проведених тестових задач моделювання течії у компресорній решітці і відкритому гвинтовентиляторі двигуна D27 для подальших досліджень течії у відкритому та закапотованому гвинтовентиляторі обрана модель турбулентної в'язкості SST модель Ментера, яка при розрахунку течії дає хороші результати як при відриві потоку, так і при високих градієнтах тиску. Також ця модель показала себе надійною і невимогливою до обчислювальної потужності. В рамках виконання другої задачі була удосконалена методика аеродинамічного проєктування закапотованого гвинтовентилятора двигуна з надвисоким ступенем двохконтурності. На слайді представлений алгоритм методики, який складається з окремих послідовних блоків. Також описані операції, які виконуються в кожним з цих блоків. Методика відрізняється від існуючих тип, що дозволяє здійснювати аеродинамічне проєктування лопаткового вінця закапотованого гвинтовентилятора з урахуванням заданих параметрів газогенератора, проводити вибір кількості лопатей та оцінювати їх вплив на характеристики закапотованого гвинтовентилятора двигуна з невисоким ступенем двохконтурності. Для можливості оцінки тягових характеристик закапотованого вентилятора досліджували відкритий і закапотований гвинтовентилятори з однаковим лопатковим вінцем гвинтовентилятора, що представляє собою третю задачу роботи. За попередньо спроектованою методикою були обрані вихідні дані газогенератора для ТРДД зі ступенем двохконтурності 30, що є прототипом. Об'єктом дослідження виступив його гвинтовентилятор, периферійний діаметр і втулковий діаметр, на вході якого були відомі. При цьому кількість лопатей змінювалась від 8 до 14. Для дослідження характеристик гвинтовентилятора обрані зльотний і крейсерський режими роботи при числах Маха на вході від 0,5 до 0,10. Такі параметри обрані тому, що на крейсерській висоті двигун працює більш ніж 40% свого часу, а наведений діапазон чисел Маха характерен для чисел Маха, для турбогвинтового і турбогвинтовентиляторного двигуна. Дослідження проводилось методом чисельного експерименту в програмному середовищі ANSYS Workbench. Рівняння на в'язтоксі замикалися з моделлю SST модель Ментера. Тип розрахункової сітки не структурований з адаптивним промежевим шаром. В ході виконання моделювання течії було проведено 512 розрахунків. В модулі ANSYS CFX задавалися граничні і початкові умови.
граничні умови наведені на слайді. Як відомо, сила тяги залежить від багатьох характеристик. Це може бути і діаметр гвинту вентилятора, частота його обертання, кількість і форма лопаті, кут установки цих лопатів, форма аеродинамічних профілів. Але при оцінці кожного з цих параметрів всі інші повинні залишатися незмінними. Тобто, коли я досліджувала вплив кількості лопатів на силу тяги і коефіцієнт корисної дії, всі інші параметри залишалися незмінними. Результати дослідження наведені на наступних слайдах, що показують вплив капоту на силу тяги 8, 10, 12, 14-лопатевого гвинтовентилятора, що обертається при частоті обертання 2500 до 1650 обертів на хвилину. А також произведена наступний слайд. Оцінка коефіцієнта корисної дії для закапотованого також 8, 10, 12, 14-лопатевого гвинтовентилятора. Аналіз отриманих результатів свідчить, що зі збільшенням кількості лопатів і частоти обертання гвинтовентилятора як сила тяги, так і коефіцієнт корисної дії і збільшується. Мінімальне значення коефіцієнта корисної дії і сили тяги були притаманні для роботи двигуна при числі маха 0,8, а максимальне значення для чисел маха від 0,5 до 0,6 на зльотному режимі і від 0,54 до 0,65 на крейсерському режимі роботи. Також слід відмітити, що наявність капоту дає суттєвий приріст у тягі при одній і тій же витраченій потужності у порівнянні з відкритим гвинтовентилятором. Це можна пояснити тим, що зменшується кінцеві втрати гвинтовентилятора, що в свою чергу підвищує коефіцієнт корисної дії. Для розуміння впливу капоту на характер течії, на наступних двох слайдах представлена візуалізація лінії струменя у меридіальному розрізі для відкритого зліва і закритого справа гвинтовентилятора з різним числом маха. Обтікання лопатів відкритого та закапотованого гвинтовентилятора мають складний характер. При обтіканні відкритого гвинтовентилятора можна відмітити особливість – вихрові сліди за лопатями в периферійній частині. Це спричиняє рівнівність потоку за гвинтовентилятором у радіальному та коловому напрямку. Тоді, якщо за таким гвинтовентилятором встановити силову установку, то довжина між гвинтовентилятором і силовою установкою повинна бути достатньо суттєвою для можливості максимально вирівняти поток, що буде надходити в двигун. Візуалізація лінії, а це в свою чергу збільшення розмірів і ваги буде негативно скажеться на економічності двигуна. Візуалізація лінії струмена при обтіканні закапотованого гвинтовентилятора має схожий характер обтікання. На периферії наявні зони підвищеної швидкості, однак при цьому не спостерігається зон зубового утворювання. Також слід відмітити, що нерівномірність потоку за закапотованим гвинтовентилятором значно нижче. Таким чином, відстань між гвинтовентилятором і вхідним пристроєм силової установки може бути зменшена, що в свою у порівнянні з силовою установкою з відкритим гвинтовентилятором, що позитивно вплине на розміри і вагу двигуна і, як наслідок, економічність. Отже, аналіз представлених результатів моделювання течій у відкритому та закапотованому гвинтовентиляторі показує, що характер обтікання змінюється. Еліпсами показані зони, де характер зазнає змін. Таким чином, наявність капоту сприяє зменшенню вихрового обтікання в периферійній частині лопаті, і це поліпшує аеродинаміку лопаткового вінця гвинтовентилятора. В рамках вирішення четвертої задачі була призведена оцінка урахування опору капоту гвинтовентилятора при розрахунку ефективної сили тяги закапотованого гвинтовентилятора силовою установки. Одним з можливих шляхів зниження гідравличних втрат гвинтовентилятора є застосування капоту
закапотованого гвинтовентилятора. Капот такого гвинтовентилятора представляє собою профільоване кільце, на носовій частині якого виникає значна за величиною підсмоктувальна сила, проекція якої на напрямок руху приводить до позитивної тяги кільця. Тяга гвинтовентилятора – це тягу, яку міг би розвинути гвинтовентилятор, якщо б його втікання було б ідеальне. Тобто без тертя, стрибків ущільнення, відривів потоку, але при польоті на капот гвинтовентилятора діють сили опору і тертя, які знижують тягу. А таким чином мова буде йти про ефективну силу тягу гвинтовентилятора. Щоб визначити тягу гвинтовентилятора, можна використовувати формулу Бориса Сергійовича Стечкіна, яка приведена, представлена формулою 1. Але за фізичним змістом ефективна сила тяги – це рівнодіюча всіх сил тиску і тертя, що діє зі сторони внутрішнього потоку повітря, що проходить через гвинтовентилятор на всі елементи проточної частини, а також на зовнішню поверхню капоту гвинтовентилятора зі сторони зовнішнього потоку повітря, що його обтікає зовні. Знаходження ефективної сили тяги зводиться до знаходження векторної суми усіх зазначених сил, які можна умовно поділити на внутрішні ПІН і зовнішній ПАУТ. Давайте розглянемо обтікання в польоті закапотованого гвинтовентилятора по аналогії з мотогондолою. Леш, я на защиті. Що? Набігаючи... Тільки к вечору. Набігаючи потік повітря розділяється поверхньою струмою струмення H1 на внутрішній, що проходить через капот гвинтовентилятора, і на зовнішній, що обтікає капот гвинтовентилятора. Поверхню капоту можна умовно розділити на три частини. Лобову 1М, центральну М-штрих і кормову М-2. Основною причиною виникнення зовнішнього капоту є підвищення тиску в лобовій частині і наявність зони розрідження в кормовій частині. До цього додається також опір від сил тертя, що діє на всі поверхні капоту. Таким чином, повертаючись до формули 2, ефективну силу тяги можна знайти, якщо знайти векторну суму рівнодіючих всіх сил тиску і тертя зі сторони зовнішньої поверхні, зовнішнього потоку повітря, як диференціальну рівнодіючі сил тиску і тертя, що діє на капот зі сторони потоку повітря, зовнішнього потоку повітря, можна визначити безпосереднім інтегруванням цих сил тиску і тертя по зовнішній поверхні капота гвинтовентилятора. Рівнодіючі сил тиску і тертя, що діє зі сторони внутрішнього потоку повітря, можна визначити за допомогою рівняння Ейлера про закон руху потоку, що проходить через контрольну поверхню. Таким чином, після перетворень і проєктування отриманого виразу 3 на напрямок польоту, отримаємо вираз 4, в якому перші три члени – це формула по визначенню сили тяги Стечкіна, а другі, наступні два члени – це формула для визначення опору капоту, який обумовлений дією на його зовнішній поверхні надлишкових сил тиску і тертя. Таким чином, ефективна сила тяги закапотованого гвинтовентилятора буде дорівнювати сили тяги з вирахуванням зовнішнього опору капоту. Оцінка врахування опору капоту проводилася за приведеним алгоритмом.
За цим алгоритмом була розрахована ефективна сила тяга для закапотованого 14-лопатевого гвинтовентилятора, довжина капота якого становила 3 метри. Твердотільна модель представлена на слайді. Розрахунок ефективної тяги проведено для закапотованого гвинтовентилятора, що працює на зльотному і крейсерському режимах роботи. Наступний слайд показує оцінку отриманих результатів, що свідчить про те, що при зниженні частоти обертання гвинтовентилятора і не зміні висоті польота опір капоту знижується. Це можна пояснити зниженням кінцевих втрат при обтіканні гвинтовентилятором. В той час, наступний слайд, ефективна сила тяги при збільшенні частоти обертання і незмінній частоті і незмінній висоті роботи двигуна збільшується. Однак слід також зазначити, що при режимі роботи на крейсерській висоті ефективна сила тяги суттєво нижча, ніж на взльотному режимі роботи. Однак і сила опору капоту також має менше значення. Таким чином, в роботі вперше розроблений науково-методичний апарат для забезпечення підвищення ефективності закапотованого гвинтовентилятора двигуна з надвисоким ступенем двохконтурності, що включає в себе науково обґрунтовані рекомендації щодо тягових характеристик відкритого та закапотованого гвинтовентилятора турбіна двигуна з надвисоким ступенем двохконтурності, удосконалену методику аеродинамічного проєктування закапотованого гвинтовентилятора турбіна двигуна з надвисоким ступенем двохконтурності, оцінку урахування опору капоту гвинтовентилятора при розрахунку ефективної сили тяги закапотованого гвинтовентилятора з турбіною двигуна з надвисоким ступенем двохконтурності. В роботі отримала подальший розвиток теорія теплових двигунів у напрямку розвитку параметрів та характеристик відкритих та закапотованих гвинтовентиляторів для газотурбінних двигунів з надвисоким ступенем двохконтурності. Практичне значення отриманих результатів полягає в тому, що застосування розробленого науково-методичного апарату в практиці створення авіаційних двигунів із відкритими та закапотованими гвинтовентиляторами дозволить підвищити ефективність гвинтовентилятора газотурбінного двигуна з надвисоким ступенем двохконтурності. На останніх слайдах наведені висновки роботи. Доповідь закінчена. Дякую за увагу. Дякую, шановні колеги. Доповідь закінчена. Які будуть запитання? Олеся Валерійовна, у мене декілька... Ти не міг раніше порядати стати? Ми очікуємо, коли закінчимо. Я почну з назви. Підвищення ефективності гвинтовентилятора ГТД з надвисоким ступенем двохконтурності. У мене питання, які параметри ви вважаєте, характеризують ефективність? Гвинтовентилятора, не того на цілому, а гвинтовентилятора. Це перше питання. Потужність чого? Гвинтовентилятора. Потужність винта, але сила тяги гвинтовентилятора. Це головне питання. Ви заявляєте підвищення ефективності вентилятора і весь час кажете про тягу двигуна. Чого я не розумію? Взагалі то робочий процес турбінного двигуна характеризується питомою тягою, питомою витратою палива. А ви тягу і усюди. Тому в мене питання, ефективність гвинтовентилятора. Чому гвинтовентилятора, а не двигуна? Так, ну це перше питання. Тут питання перше. Що ви, як підвищували? Застосування капоту. І все, більше нічого не робили, тільки капот виставили. Я розраховувала необхідну раціональну кількість лопатів для підвищення ефективності. А профілювання лопатів не було? Ну і як вони впливають? Ну, припустимо, на напорність
ступень данного выпадку вентилятора? Как же, як змінюється? До цього, щоб зробити моделювання течії у системи ANSYS Workbench, газодинамічний профіль лопатів вентилятора було вже розраховано за допомогою газодинамічних розрахунків. І це був не один розрахунок. Я ще раз скажу, ви підвищуєте ефективність. За рахунок чого? Методи – це інструмент. А от фізично, за рахунок чого ви підвищуєте ефективність? Змоєрність капоту. У мене був відкритий вентилятор, потім так. Я спроектувала капот, і за счет капоту в ідеалі треба зробити такий закапотований вентилятор, в якому при мінімальному опору капоту була б максимальний приріст тяги вентилятора, що розміщений в цьому капоті. Так, ладно. Наступне питання. Ну, я вже сказав, я не розумію, чому ви весь час наголос робите на тягі. 18, будь ласка, відкрийте. Там швидкість на характеристика. Потягнеться. От. Зліва. У вас там три кривих. Є спостерігається точки, провал тяги на мах десь 0,58. З першого погляду це характерно, почекайте, це характерно для двигунів з малою ступінню двоконтурності, такий провал. Чим пояснюєте ви в даному? Пояснити я не можу, тому що це потребує подальших досліджень, але з першого погляду це може дати, що якась помилка розрахунку. Але розрахунки перевірялись і це потребує подальших досліджень. Але це така картина притаманна чомусь вісному потелу. Якщо там двоконтурності 1, 2 була, то зрозуміло, а далі не розуміло. Далі, у вас там є графіки, там і лобовий опір, H0, Mach 0,8. Це реальне? От 21 рисунок, слайд. Мах. 0,8, висота 0. Це реальні умови чи ні? Досліджувався гвинтовентилятор. Досліджувалися параметри гвинтовентилятора при нульовій висоті. Але він працює при частотах обертання наведених, і цей режим, він не летить і не стоїть. Теж зрозуміло. Мах 0,8 на 0, це ну, десь 240 метрів в секунду. Так от, реальні такі умови чи ні на землі? І це у вас багато таких графіків. І ККД, і лобовий опір, і так далі, і так далі. Там я не розумію, для чого такі умови використовувати. Ну і останнє питання. Скажіть, будь ласка, у вас оберти вентилятора десь 1550-1600. Привід до турбіни вентилятора через редуктор або напряму? Через редуктор. Через редуктор, зрозуміло. Ще запитання, Павел. Скажіть, будь ласка, для чого треба було будувати просторові розрахункові сітки при реалізації математичного моделювання?
Побудова розрахункової сітки – це є один з етапів чисельного експерименту. Він необхідний для того, щоб якнайкраще описати тіло, яке оптичне тіло, яке досліджується. В моїй роботі була прийнята неструктурована розрахункова сітка з адаптацією по межевого шару, що дозволила порахувати вплив примежевого шару за допомогою адаптації розрахункової сітки в містах утворення примежевого шару. Це поверхні локоті, капот, втулка. Дякую. Ще питання, чи можливо використати запропоновані вами алгоритми і методики, які ви використовували для дослідження запропонованого вентилятора турбореактивного двигуна з надвисоким ступенем двохконтурності на розрахунковому режимі? Чи можливо їх використати на нерозрахункових режимах? Так, можливо. Це все задається при виборі вихідних параметрів. При виборі вихідних параметрів газогенератора при проєктуванні в ANSYS-1. Ще питання. Яким чином обиралась форма лопатів вентилятора? За попередніми газодинамічними розрахунками була обрана форма лопатів. Покажіть, будь ласка, наукове завдання, яке ви вирішували, і результат, який ви отримали. Значить, в ході виконання роботи було проведено чисельний експеримент по моделюванню слайд, будь ласка, науковому завданню. По математичному моделюванню течії у відкритому закапотованому вентиляторі була удосконалена методика аеродинамічного проєктування лопаткового вінця вентилятора з урахуванням вихідних даних газогенератора, а також по вибору кількості лопатей і впливу на характеристики вентилятора проведен аналіз тягових характеристик вентилятора, а також оцінен опір капоту вентилятора при розрахунку його ефективних тягнень. Ви сказали в своїй доповіді, що підвищення ефективності турбінного двигуна з надвисоким ступенем двохконтурності ви вирішували шляхом застосування капоту. Наскільки вам вдалося забезпечити підвищення ефективності і за допомогою яких параметрів ви це кількісно можете навести? Це може бути наведено на слайді аналіз результатів. Наявність капоту дає суттєвий приріст у тязі. В залежності від кількості лопати ми отримали приріст, який на слайді зазначен. Друге питання. Наскільки вам вдається максимально збільшити, підвищити ефективність і яким параметром ви це оцінюєте? На відміну від відкритого вентилятора, приріст у тяги складає до 72%. Тільки тяга оцінюється? Так, коефіцієнт корисної дії. Дякую. Ще запитання, колеги. Поясніть, будь ласка, що таке М на слайдах на 16-му, 17-му, 20-му і 21-му?
М – це число Маха, що характеризує співвідношення швидкості польоту до швидкості звуку в атмосфері. Ще запитання, коли? Будь ласка, коли согласен. Ну, я так розумію, що основні результати отримані на тому числового експерименту. Так. І от питання по цьому. Які види скінченно-елементної розрахункової сітки ви використовували при моделюванні речі і чому? А ми структуровано з адаптивним примежевим шаром, а також при проєктуванні, коли ми досліджували квантовентилятор зі змінним кількістю опитом, розрахункова сітка була ще багатокрочною. Я почув з доповіді, що ви провели більше 500. Рівно 512 розрахунок. А, 512. А скільки часу потребувало для одного варіанту? Кожен з варіантів розрахунків займав близько 12 годин. Ви не спали, мабуть, цілі декілька місяців. Так, зрозуміло. Ну, ще тоді запитання. От при розрахунках враховувалась довжина капоту, тому що говорили, я аналізували лупки і так далі, а довжина капоту — це форма і так, форма і розмір капоту — це ті параметри, які впливають на ефективність розтягу квантовентилятора, але у даній роботі ці параметри не досліджено. Можна ще останнє тобі запитання? 24-й слайд. 24-й. Ось тут ви проводили аналіз кількості лопатей, так, на характеристики, на силу тяги ККТ при різних обертаннях, частотах обертання, да, і спостерігається така динаміка, ну, покращення, бо те, що ми хочемо, якби отримати. Питання тоді: а чому з 8 до 14? І чи це є оптимальні кількості, чи можна і далі йти? Це є раціональний вибір кількості лопати, бо відомо, що при збільшенні кількості лопатей тяга буде збільшуватися. Але основною умовою вибору кількості лопатей була умова установки. І це було обмежено втулковим діаметром, який у нас при розрахунку дорівнював 1,6. За довжиною тукого діаметру можливо розміщення такого профілю лопати тільки 14. Тобто фізично більше йти далі не можна. Все, дякую. Ще запитання? Будь ласка, прокажіть ще. Питання. Внаслідок чого збільшується тяга? Різниця до лопати. Фізичні основи. Тобто, на такі елементи, що тяга, що тяга взаємодіє з силою тиску і тертя, що діє на усі елементи внутрі. Так от, на які елементи діє ця сила, діє ці сили? Внаслідок чого збільшується тяга? Внаслідок виникнення підсмоктувальної сили, проекція якої на напрямок руху вирівнює усього складову швидкості набігаючого потоку. Підпрацьовує пропозиція спілкуватися з дорожнім діалогом. А якщо ми просто відкриваємося трубу,
Последний момент. Он размешивается. Никакой, никакой пересасывающей силы, ничего не бывает. Как размешивается? У нас есть чего. Бери внимание потоку. Напрягаючи потоку. Но тяга, это не жидкость. Тяга, это реальные силы, силы потреску, центра. Еще деньги, на какие элементы, деньги, все силы, еще сбившиваются. И сбившиваются силы. Ну, могут на лопасти видео. Так. Вот, еще сбившиваются силы, сбившиваются тиск за вентилятором, так? Так. Сбившиваются вентилятором, так? Стало быть, сбившивается потужность, якому повинны доводить до вентилятора, так? Все питание, я помню, что мы не можем стать не попробовать, да, а уже очередной все это подобный вопрос. Сергей Борисович, так, что можно. Физика. В чем физика створения задатковой тяги? Без сбившения только стоимостей, без застосования компьютера, с, я потом скоро с вами забыл. Дякую. Так, еще запитание, пожалуйста, профессор Табрагадзеев. А вот у вас пить из лопаты пан. Почему пан? Почему не можно невисимо, сима, вот для этого? Может, летись и как-то пьющие делают? Можно его, но для, так как кожен из розрахунків займав багато часу и потребував значну обчислювальну потужність, то шаг розрахунку був таким. Але є проєкт УДП Івченка «Прогрес», де кількість лопатів саме обрано 13. Адже це було більш приємно зі сторони вібрації. О, вібрація якраз і казав. Ще таке питання. Там за лопатями, мабуть, повинні стоїти з стіхи. Так, вони як враховувалися в роботі. Бо де на малюнках, я не бачу. Ні, в роботі не враховувалися в стіхи спинного апарату, але у подальшій роботі, у розрахунки. Так, а взагалі як вони будуть покращувати? Так, спрямний апарат буде вирівнювати потужність в коловому і радіальному напрямку. Дякую, ще запитання. Досить. Добре. Якщо більше запитань немає, до слова запрошується науковий керівник дисертанта, доктор технічних наук Балаєва. Катерина Вікторівна, будь ласка. Сідайте. Дякую. Дозвольте зачитати свій відгук. Представлена до захисту кандидатська дисертація Денисюк Олесі Валеріївни є підсумком наукового дослідження, в якому вирішена науково-прикладна задача щодо створення науково-методичного апарату для підвищення ефективності, для забезпечення підвищення ефективності закапотованого гвинтовентилятора двигуна з надвисоким ступенем двоконтурності. Тема роботи актуальна для модернізації та створення нових турбовинтовентиляторних двигунів. Дисертаційна робота виконана самостійно. При цьому Олеся Валерівна проявила наукову творчість у формулюванні і вирішенні наукових задач, здатність проводити аналіз наукової інформації, вибирати методи дослідження. Треба відмітити про цілеспрямованість
наполегливість, працьовитість та здатність Олесі Валеріни до вирішення складних наукових задач. В роботі вперше розроблено науково-методичний апарат для забезпечення підвищення ефективності закапотованого вентовентилятора, де вона з надвисоким ступенем двохконтурності, що включає в себе наукове обґрунтовані рекомендації щодо кількості лопати відкритого і закапотованого вентовентилятора газотурбінного обдувну з надвисоким ступенем двохконтурності, методику аеродинамічного проєктування закапотованого вентовентилятора газотурбінного обдувну з надвисоким ступенем двохконтурності і рекомендації щодо урахування опору капоту вентовентилятора при розрахунку ефективної сили тяги закапотованого вентовентилятора обдувну. В роботі отримала подальший розвиток теорія теплових двумнів у напряму розрахунку параметрів та характеристик відкритих та закапотованих вентовентиляторів для газотурбінних двумнів з надвисоким ступенем двохконтурності. Застосування у практиці модернізації та створення авіаційних ВТД запропонованого науково-методичного апарату дозволяє з нових позицій вирішувати задачу покращення характеристик турбовинтовентиляторних двигунів. Результати дисертації представлено у 5 наукових статтях, опублікованих у журналах, що входять до переліку фахових видань України з технічних наук, у тому числі 4 статті у журналах категорії Б і одну статтю у журналі, що індексується базою Scopus. Також в одному розділі зарубіжної монографії, двох свідоцтвах на промисловий зразок і 8 тезисах і матеріалах науково-технічних конференцій. Основні теоретичні положення, результати та висновки наукового дослідження доповідалися авторам, обговорювалися та отримали позитивну оцінку на наукових семінарах кафедри авіаційних двигунів міжнародних наукових конференціях. Олеся Валеріна під час виконання досліджень проявила себе як висококваліфікований спеціаліст, здатний вирішувати наукові задачі з використанням сучасного наукового апарату і сучасних методів чисельного моделювання. Вважаю, що дисертаційна робота на тему підвищення ефективності вентовентилятора газотурбінного двигуна з надвисоким ступенем двохконтурності є завершеним науковим дослідженням, відповідає чинним вимогам щодо присудження наукових ступенів, а її автор Денисюк Олеся Валеріна заслуговує присудження наукового ступеня кандидата технічних наук зі спеціальності 05-05-03 двигуни та енергетичні установки. Також мені хотілося б додати, що задачі, які були вирішені у дисертаційній роботі, вони поставлені саме ДП Івченко «Прогрес». Всі діапазони чисел Маха, які були розраховані при проведенні розрахункової дисертаційної роботи, вони також були визначені саме ДП Івченко «Прогрес». Тобто і на землі, де від 0,5 до 0,8, це той діапазон, який був потрібен саме в рамках задач ДП Івченко «Прогрес». Також, що дуже важливо, що результати цієї роботи, вони впроваджені і будуть використані на державному підприємстві Івченко «Прогрес» та ДП «Антон». Дякую за увагу. Дякую, Катерина Євгеновна.
Шановні колеги, слово для оголошення відповідей на конференцію надається вченому секретареві. Будь ласка. За професійну роботу Денису Колесі Валеріївні викликала значний інтерес, і до вченої ради, до спеціалізованої ради надійшло 12 відгуків на автореферат. Усі відгуки позитивні. Від Атемо Моторсіч відписали КТН, головний конструктор Басов, і КТН, головний інженер Балушок. Вибачте, я вже без ім'я побатькова. Відгук позитивний. Зауваження. Зі змісту автореферату не зрозуміло, які фактори не враховує математична модель закопотованого і відкритого вентилятора. При вирішенні тестових задач доцільно було більш детально описати умови проведення чисельного експерименту. З Державного науково-дослідного інституту авіації відгук підписали старший науковий співробітник ДТН, начальник науково-дослідної лабораторії Олексій Мавренко і ДТН-доцент, тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника з наукової роботи Олексій Кононов. Відгук позитивний. Зауваження. З автореферату не зрозуміло, чи було проведено розрахунки очікуваної економічної ефективності впровадження результатів дослідження автора, як конструкційні рішення, запропоновані автором, вплинуть, зокрема, на витрату палива, дальність і тривалість польоту тощо. В автореферату доцільно було представити блок-схему удосконаленої методики проєктування закопотованого вентилятора авіаційного двигуна з високим ступенем двоконтурності. Відгук з Національного аерокосмічного університету імені Жуковського ХАІ. Відгук підписав ДТМ професор, завідувач кафедри конструкції авіаційних двигунів і ПІПАНу. Зауваження. На рисунку 4 наведено результати порівняння результатів розрахунку тяги вентилятора з різними моделями турбулентності з експериментальними даними. Пояснень автора не зрозуміло, навіщо було такий аналіз робити, якщо в результаті для подальшого дослідження вибрано моделі турбулентності ССТ, розбіжність якої з експериментальними даними одна з найбільших. У розділі 3 наведено методику проєктування закапотованого вентилятора, удосконалення якої захищає автор. Зі змісту методики ясно, що вона зосереджена на одному розрахунковому режимі. В той же час, як вентилятор і силова установка в цілому, є багаторежимним об'єктом. Таким чином, цей недолік базової методики залишився поза межами дослідження. Наступне зауваження. На наведені на рисунку 6-7-9 результати розрахунків мають точки, що явно випадає з регулярних залежностей. Відповідні пояснення відсутні. Якщо це помилки розрахунків, їх треба вилучити або виправити. А якщо це зумовлено фізичними причинами, то було б цікаво їх дослідити. Використана в 4 розділі методика визначення сили тяги вентилятора основана на припущенні про осьовий напрямок потоку на виході з капоту. Це можливо на одному розрахунковому режимі, в розрахункових умовах польоту. А чи забезпечує запропонована автором модель течії у вентиляторі можливість визначати колову швидкість і тягу в нерозрахункових умовах? Відгук з досвідного інституту випробувань і сертифікації озброєння та військової частини, військової техніки. Відгук підписали КТН, старший науковий співробітник, провідний науковий співробітник Олександр Акімов. І ДТН, старший науковий співробітник, заступник начальника з наукової роботи Андрій Треста. Відгук позитивний. Зауваження. В автореферації у недостатньому обсязі надано опис геометричної та сіткової моделі відкритого та закапотованого вентиляторів. Зі змісту автореферату не зрозуміло, чи враховувались масові характеристики досліджуваного лопаткового вінця вентилятора та чи виконувалась оцінка їх впливу на основні потокові параметри двигуна. Відгук Національний університет Одеська морська академія. Відгук підписав завідувач кафедри суднових енергетичних установок ДТН професор Сергій Савін. Зауваження. Під час наведення результатів дослідження першої тестової задачі сторінка 6 автореферату не наведено пояснень, чому були обрані кути установки профілів 63,5 та 89,5 градусів. Рисунку 7. Під час наведення результатів моделювання залежності сили тяги від числа Маха, що відповідає 1600, 1550 та 1500 обертів на хвилину, мають яскраво виражену нелінійність, тому суттєво відрізняється від інших. З чим пов'язано це явище в автореферату не вказано. Аналогічне зауваження до рисунку 6
а саме на частоті обертання 1550 обертів на хвилину, так, на рисунку 9, а саме для частоти обертання 1500. Національний університет Запорізька політехніка. Візу підписали ДТМ професор завідувач кафедри технологій авіаційних двигунів Дмитро Павленко і ДТМ професор проректор з науково-педагогічної роботи та міжнародної діяльності Валерій Наумов. Відгук позитивний. Зауваження. В автореператі доцільно було більш детально описати методику розрахунку опору капоту та винтовентилятора двигуна з високим ступенем двоконтурності. І з автореперату не зрозуміло, чи змінювались кути установки опота і винтовентилятора при дослідженні характеристик на зльотному та крейсерському режимі роботи двигуна. ДП «Антонов». Відгук підписав головний конструктор Олександр Семенець. Відгук позитивний. Є зауваження. В автореферті доцільно було б надати алгоритм вдосконаленої методики аеродинамічного проєктування закапотованого гвинтовентилятора двигуна з високим ступенем двоконтурності. В роботі не розглянуті питання впливу кутів повзання і атаки на основні характеристики закапотованого гвинтовентилятора. Національний технічний університет, Київський політехнічний інститут імені Сікорського. Відгук підписав КТН-доцент, доцент кафедри прикладної гідроаеромеханіки і механотроніки Володимир Курів. Відгук позитивний. Зауваження. З автореферату не зрозуміло, чому автор при оцінці впливу опору капоту гвинтовентилятора при розрахунку ефективної тяги закапотованого гвинтовентилятора двигуна за високим ступенем двоконтурності обмежився тільки гвинтовентилятором з 14 лопатями. З автореферату не зрозуміло, чи враховувалися нерівномірність потоку на вході при дослідженні характеристик відкритого і закапотованого гвинтовентилятора двигуна над високим ступенем двоконтурності. Інститут технічної теплофізики НАН України. Відгук підписав член-кореспондент НАН України, заступник директора завідувач відділу тепломасообміну і гідродинаміки в елементах термоенергетичного устаткування Андрій Авраменко. Відгук позитивний. Зауваження. За автореферату не зрозуміло, чи проводились обґрунтування топології розрахункової сітки та проведення чисельного експерименту моделювання течії у відкритому і закапотованому гвинтовентиляторі. Із автореферату не зрозуміли, чи досліджував автор рівень нерівномірності потоку на вході закапотованому і відкритому гвинтовентиляторі. Національний технічний університет Дніпровська політехніка. Відгук підписав декан професор кафедри технології машинобудування та матеріалознавства Сергій Олексієнко. Відгук позитивний. Зауваження. Доцільно було більш повно описати основні положення методики верифікації математичної моделі за результатами порівняння з даними льотних випробувань. Із автореферату не зрозуміло, за якою методикою було розраховано тягу та коефіцієнт корисної дії закапотованого і відкритого гвинтовентиляторів силової установки. Відгук 11. ДП «Івченко Прогрес». Відгук написав ДТ начальник відділу Володимир Журавльов. Відгук позитивний. Зауваження. В авторефераті не показано вплив інших факторів, крім висоти і числа маха. Наприклад, кута повзання, кута атаки, нерівномірності потоку на вході, на характеристики закапотованого і відкритого гвинтовентилятора. Зі змісту автореферату не зовсім зрозуміло, яким чином удосконалено методику аеродинамічного проєктування закапотованого гвинтовентилятора турбореактивного двоконтурного двигуна над високим ступенем двоконтурності. Відгук 12. Центральний науково-дослідний інститут озброєння та військової техніки Збройних сил України. Відгук підписали ПТН Андрій Косяковський, ДТН старший науковий співробітник Віктор Дикановський, ПТН старший науковий співробітник, заступник начальника з наукової роботи Владислав Сотник. Відгук позитивний. Зауваження. Зі змісту автореферату невідомо, яким чином розраховувався ККД і тяга закапотованого і відкритого гвинтовентилятора. І автореферату не зрозуміло, яким чином удосконалено методику аеродинамічного проєктування закапотованого гвинтовентилятора турбореактивного двоконтурного двигуна над високим ступенем двоконтурності. Змісту автореферату не зрозуміло, чи здійснювався автором техніко-економічний аналіз запропонованих технічних рішень. У мене все. Дякую. Слово надається доводчик для відповіді на зауваження в автореферату. Дякую. Усі зауваження були ретельно проаналізовані і умовно розділені на три групи. Перше, купа зауважень, це зауваження
які пов'язані з тим, що вони виходять за межі обсягу автореферату, але вони повністю розкриті в дисертаційній роботі і наведені при доповіді. Друга група зауважень, які виходять за межі предмету дослідження. І третя група зауважень надані у формі пропозицій для подальших досліджень. Дякую. Дякую. Слово надається офіційному доповідачу, доктору технічних наук, доцентру. Доктор технічний професор Астригін Олександр Олексійович, головного наукового співробітника Центрального наукового дослідження Інституту зброєння та військової техніки Збройних сил України. Будь ласка. Шановний голову, шановні члени, спеціальні, шановне зброєння. Я зачитаю відгук офіційного опонента Славної Нові особисто на диссертативную работу Дмитрию Олесию Валерьевну на тему подвижной эффективности электровентилятора турбинного двигателя с надвысоким ступенем доступности. Ну, что актуальности здесь уже нам Дубовочка рассказала достаточно компетентно, способна актуальности. Але ж я підкреслю, що аналіз тенденції світового авіабудування показує, що збільшення ступеня двоконтурності дозволяє дійсно істотно підвищити економічність двигунів. Одним з важливих технічних рішень забезпечення таких високих характеристик перспективних двигунів є використання закопотованого винта або винтовентилятора. Також немаловажною проблемою є використання закопотованого винта вентилятора, которая позволяет уменьшать акустическое опромінювання. Диссертаційну работу присвячена вирішенню прикладної наукової задачі в розробці науково-методичного апарату для забезпечення підвищення ефективності закопотованого вентилятора двигуна з надвисоким ступенем двоконтурності. Ця проблема ще повністю не розв'язана і здобувачка певним чином в своїй роботі вирішує цю наукову задачу. Тема роботи, безумовно, є актуальною, як вже сказав, і має дуже важливе наукове та народно-господарське значення. Дисертаційне дослідження спрямоване на підвищення рівня ефективності силових установок літальних апаратів і пошук нових методів аеродинамічного вдосконалення лопаткових вінців вентиляторів для двигунів з надвисоким ступенем двоконтурності. Ну і також хочу відмітити, що робота відповідає основним напрямам стратегії відродження вітчизняного авіабудування та державної цільової науково-технічної програми розвитку авіаційної промисловості на період 21-30 років. Щодо наукової новизни, одержаних дисертацій результатів, я сформулював їх таким чином. В роботі вдосконалено методику аеродинамічного проєктування закопотованого вентилятора розтурбінного двигуна з надвисоким ступенем двоконтурності, яка на відміну від відомих основана на синтезі та математичному моделюванні у програмному середовищі ANSYS-CFX. Шляхом рішення рівняння Вістокса з використанням двошарової моделі турбулентності Ментера течії в робочому колесі закопотованого вентилятора з урахуванням заданих параметрів газогенератора та в результаті проводити оцінку результату. Крім того, вдосконалена методика урахування опору капота вентилятора при розрахунках ефективної тяги сили тяги закопотованого вентилятора газотурбінного двигуна, яка, на відміну від відомих, дозволяє урахувати силу опору і ТРТ під час розрахунку обтікання конкретної форми капоту вентилятора ГТД з надвисоким ступенем двоконтурності, яка суттєво відрізняється від геометрії мотогондоли, чим забезпечує більша коректність в оцінці отриманих результатів. Далі. У цілому, вдосконалено науково-методичний апарат, який, на відміну від відомих, при використанні дозволяє більш коректно отримувати розрахунки
науково-ґрунтовні рекомендації щодо кількісних значень лопатій, як для відкритих, так і закапотованих гвинтах вентиляторів ГТД з надвисоким ступенем двоконтрасту, тим самим підвищити їх тягову ефективність. І наприкінці отримала подальшого розвитку теорія теплових двигунів, що реалізовано у досконалому роботі науково-методичного апарату, який дозволяє розраховувати раціональне значення параметрів та характеристик відкритих та закапотованих гвинтах вентиляторів для ГТД на високим ступенем двоконтрольності. Щодо ступеня ґрунтовності наукових положень, висновків і рекомендацій сформованої дисертації та їх достовірності, то ці матеріали підтверджуються коректним постановками наукових задач дослідження, обґрунтованим вибором вхідних даних, припущення, обмежень, показників і критеріїв, що підтверджено результатами льотних випробувань і застосуванням апробованого математичного апарату. Стосовно теоретичного значення результатів дослідження, вважаю, що вони полягають у впровадженні математичного апарату моделювання газодинаміки потоку з використанням програмного середовища ANSYS-CFIX у закапотованому та відкритому гвинтовентиляторі для двигуна з надвисоким ступенем двоконтрольності. В роботі отримала подальший розвиток теорії теплових двигунів у напрямку розрахунку параметрів та характеристик відкритих та закапотованих гвинтовентиляторів для розглобінних двигунів над високим ступенем двоконтрольності. Відносно практичного значення отриманих результатів слід зазначити, що впровадження досконального в роботі науково-методичного апарата дозволяє підвищити ефективність гвинтовентиляторів газотурбінних двигунів за рахунок можливості отримання науково-обґрунтованих рекомендацій щодо визначення кількісного значення лопатей як для відкритих, так і закапотованих вентиляторів ГТД на високому ступені двоконтрольності вже на етапі проєктування. У цілому використання отриманих авторами рекомендацій щодо значення розрахункових параметрів за розробленим досконалим науково-методичним апаратом доцільно використовувати при проєктуванні вентиляторів ГТВД нового покоління або при модернізації існуючих авіаційних двигунів. Практичне значення отриманих результатів підтверджується актами впровадження результатів, що одержані в дисертаційній роботі на ДП «Ічинка прогресу» та ДП «Антонов». Стосовно повноти викладено результатів дисертації в опублікованих працях, то ця вимога відповідає вимогам Міністерства освіти і науки України щодо конституційних наукових робіт, поданих на здобуття наукового ступеня кандидата технічних наук. Результати роботи достатньо повно викладені у 5 наукових статтях, опублікованих в журналах, що входять до переліку фахових видань, в тому числі одна стаття, яка ініціюється на науково-метричній базі «Скопус», і в розділі зарубіжної монографії двох свідоцтв України на промисловий зразок та 8 тезисів доповіді на науково-технічних конференціях. Коротко щодо оцінки змісту дисертації, завершився в цілому і відповідності встановленим вимогам оформлення. Подання матеріалу дисертації відповідає вимогам Міністерства освіти і науки. Дисертація складається як групи з вступу, 4 розділів, висновки, 5 конкурсних джерел та 3 додатків. У вступі наведено обґрунтування актуальності, сформульовано тему задачі дослідження, наведено дані про наукову новизну, практичну цінність та впровадження отриманих результатів, а також дані про публікацію і апробацію роботи. Щодо першого розділу, то здобувачки проаналізовано стан та перспективи вирішення проблем покращення характеристик гвинтовентиляторів для ГТД з високим ступенем доходу, проведення аналіз, тенденція розвитку тому тощо. Авторам показує, що дослідження, які присвячені вивченню характеристик закапотованого гвинтовентилятора для ГТД, є актуальним і, перш за все, пов'язано з покращенням характеристик силової установки і підвищенням ефективності, а також зниження акустичного випромінення за рахунок капоту. Підкреслюю, що до цього часу питання не повністю
вирішений стосовно науково-методичного апарату досконального для забезпечення підвищення ефективності закопотованого вентилятора з турбінного двигуна над високим ступенем двухконтурності. У другому розділі викладено основний метод дослідження і вибрана модель турбулентної в'язкості для звикання рівнянь на вістокса і апробована шляхом вирішення тестових задач. В результаті обрана модель турбулентності SST-ментора. Третьому розділі проведено оцінку впливу кількості лопатії відкритого скопотового вентилятора на тягу двигуна з надвисоким ступенем двухконтурності. Удосконалена методика динамічного проєктування і проведені розрахунки. За допомогою методики спроєктовано лопатковий вінець і проведені дослідження щодо вентилятора з 8, 10, 12, 14, 14 лопатями. В результаті отримані результати і здійснено аналіз впливу різних параметрів, як то числа маха, обертів і так далі, на досліджені критерії. Автор визначає, що закопотований вентилятор 14 лопатями буде більш ефективним, ніж закопотований вентилятор з 8 лопатями. У четвертому розділі проведена оцінка впливу опору капоту при розрахунку ефективної сили тяги і проведені дослідження при різних вихідних даних і зроблені відповідні висновки, які нам надані здобувачкою при договорі. Щодо дискусійних положень та зауважень, слід зазначити наступне. В розділі 2 автора багато уваги приділено відомим підходам, що міститься в науково-технічній літературі щодо численного рішення рівнянь Навіа-Стокса. Дуже багато по об'єму наведено стосовно цього питання. По-друге, в роботі досліджується закопотований та відкритий вентилятор двигуна з надвисоким ступенем двохконтурності, що має парну кількість лопатей від 8 до 14. Доцільно було б дослідити ще закопотований та відкритий вентилятор, що мають непарну кількість лопатей у згаданому діапазоні для подальшої оцінки вібраційної міцності вентилятора. По-третє, в роботі досліджується лише стаціонарне обтікання вентилятора двигуна з високим ступенем двохконтурності у той час, коли при роботі реальна двигуна будуть наявні стаціонарні процеси, що не враховані для дисертаційного дослідження. Далі, виконані автором дослідження у розділі 3.4 представлені в дисертації перенасиченим обсягом графічної інформації. Але її узагальнення для зручності користування відсутне. Доцільно було б побудувати відповідні номограми або апроксиміційні залежності. Далі. В роботі доцільно було б дослідити вплив довжини капоту закопотованого вентилятора на характеристики двигуна із закопотованим вентилятором. Також відмічено, що за ефектом дисертації роботи і авторефератів мають місце окремі статистичні та статистичні помилки. Наведені зауваження, безумовно, знижують наукову цінність, але вони впливають на практичне значення дисертації та отримання в ній наукових результатів і обумовлені визначеним колом досліджених автором питань та їх складністю. Області, які присвячені дисертаційну роботу, безпосередньо торкаються питань, які для таких транспортних категорій визначають ефективність силових установок з газотурбінними двигунами. Висновок про дисертацію в цілому та відповідність його вимогам Міністерства освіти і науки України. Дисертаційна робота Двічук Олесі Валеріївни є завершеною працею, виконана на достатньому науковому рівні, містить нові науково-образовні результати в галузі реакційних двигунів і енергетичних установок, які в сукупності складають рішення важливої науково-прикладної задачі з розробки відповідного науково-методичного апарату, спрямовано на доскональну конструкцію елементів силових установок з вентилятором у складі турбінних двигунів літаких транспортних категорій із застосуванням сучасних програмних засобів
математичного моделирования, що дозволяє підвести ефективність силової установки в цілому. Матеріали дослідження виконано грамотно в логічній послідовності, технічні умови без висування псевдонаукової термінології. Запозичень без посилання на джерела та авторах не виявлено. Зміст автореферату відповідає змісту дисертації місця, основні положення і результати досліджень, що дозволяє повною мірою оцінити сутність наукового результату і фактичне значення дисертаційної роботи. Автореферат дисертаційної роботи не містить матеріалів, які не освітлені в тексті дисертації. Поставлена мета дисертаційної дослідження досягнута. За всіма знаками слідує, що дисертаційна робота дідичу Алесі Валерійовні відповідає паспорту спеціальності номер 5503 двигуни та енергетичні установки, з яких присутня науковий ступінь кандидата технічних наук. Висновок. Дисертаційна робота дідичу Алесі Валерійовні відповідає пунктам 9, 11 та 13 порядку присудження наукових ступенів, затвердження постанови Кабміну України 24 липня 2013 року номер 567 із змінами. А є авторка Денисюк Олеся Олеговна заслуговує на присудження наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05.05.03 глибини та енергетичної установки. Дякую, Олександр Олексійович. Слово надається доповідачу для відповіді на зауваження. Дякую, Олександр Олексійович. З усіма вашими зауваженнями повністю згодна. І сподіваюся, що вони будуть враховані у моїх подальших дослідженнях. Дякую. Олександр Олексійович, ви задоволені? Так. Да. Дякую. Слово надається офіційному опоненту кандидата технічних наук, головному інструктору силових установок і систем життєзабезпечення ДП Антону Куценко Вячеславу Юрійовичу. Будь ласка. Доброго дня, голова і члени спеціалізованої вчорної ради. Дозвольте вам зачитати відгук на дисертаційну роботу Денисюк Олесі Валерійовні на тему підвищення ефективності вентилятора газотурбінного двигуна з високим ступенем госконтрольності. Щодо актуальності теми дослідження, то дисертаційна робота Олесі Валерійовні все ж не вирішено науково-прикладної задачі щодо розробки наукового методичного апарату для оцінки ефективності закопотованого вентилятора двигуна з надвисоким ступенем двоконтурності. Відомо, що ефективність і економічність літального апарату в основному визначаються параметрами і характеристиками силової установки. Ефективність авіаційного двигуна оцінюється рядом параметрів, у тому числі силою тяги та коефіцієнтом корисної дії, а економічність оцінюється котомою витратою палива. З метою забезпечення підвищення економічності та ефективності світові розробники постійно вдосконалюють авіаційні двигуни. Один із можливих технічних рішень забезпечення високих характеристик перспективних двигунів з надвисоким ступенем двоконтурності є використання закопотованого гвинта або гвинтовентилятора. Також використання закопотованого гвинтовентилятора дозволяє зменшити його акустичне випромінювання. Об'єктивне протиріччя між рівнем сучасних вимог до значних параметрів характеристик гвинтовентилятора силової установки та обмеженими можливостями існуючого наукового методичного апарату для забезпечення підвищення ефективності закопотованого гвинтовентилятора силової установки ставить актуальну науково-прикладну задачу, що розглянута здобувачем. Саме тому тема дисертації є актуальною та практично значимою для удосконалення існуючих та розробки нових силових установок з використанням закопотованого гвинтовентилятора. Олеся Валерійовна Денисюк коректно визначила мету дисертаційної роботи створення науково-методичного апарату для вирішення задачі підвищення ефективності вентиляторного двигуна з надвисоким ступенем двоконтурності шляхом використання капоту. Для досягнення мети роботи, що визначено, достатньо коректно поставлено і вирішено ряд наукових задач. Дана дисертаційна робота є складовою частиною досліджень, що проводяться на ДП «Івченко Прогрес» та ДП «Антонов» спільно з установами Міністерства оборони України та Міністерства освіти та науки України. Робота відповідає напрямам стратегії підрозділення вітчизняного авіабудування на період до 2030 року. Наукова новизна
одержаних у дисертації результатів. Це наступне. Перше, розроблено науково-методичний апарат для забезпечення підвищення ефективності запатованого гонтовентилятора двигуна з надвисоким ступенем двоконтурності, що включає в себе науково обґрунтовані рекомендації щодо тягових характеристик відкритого та закапотованого гонтовентилятора з надвисоким ступенем двоконтурності. Удосконалено методику проєктування закапотованого гонтовентилятора газотурбінного двигуна. Оцінку урахування опору капоту гонтовентилятора при розрахунку ефективної сили тяги. Отримала також подальший розвиток теорії теплових двигунів у напрямку розрахунку параметрів та характеристик відкритих та закапотованих гонтовентиляторів для газотурбінних двигунів з надвисоким ступенем двоконтурності. Ступінь обґрунтованості наукових положень, висновків і рекомендацій, сформульованих у дисертації, та їх достовірність забезпечується коректним застосуванням математичного апарату для вирішення поставлених наукових задач та підтверджується хорошим узгодженням результатів розрахункових досліджень з результатами фізичних експериментів та досліджень їх інших авторів, виконаних за апробованими методиками. Теоретичне значення результатів дисертації полягає у впровадженні математичного апарату моделювання газодинамічного потоку з використанням програмного середовища ANSYS-CFX у відкритому та закапотованому гвинтовентиляторі силової установки шляхом створення геометричної моделі об'єкту дослідження, генерації скінченної елементної структурованої сітки і рішень на дістокса з використанням двошарової SST-моделі турбулентної в'язкості та показана можливість оцінки врахування опору капоту гонтовентилятора при розрахунку ефективної сили тяги закапотованого гонтовентилятора двигуна з надвисоким ступенем двоконтурності. Практичне значення отриманих результатів полягає в тому, що застосування розробленого наукового методичного апарату в практиці створення авіаційних двигунів з відкритими та закапотованими гонтовентиляторами дозволить підвищити ефективність гонтовентилятора газотурбінного двигуна з надвисоким ступенем двоконтурності. Практичне значення результатів роботи підтверджується актом впровадження на ДП Івченко «Прогрес» та ДП «Антонов». Повнота викладення результатів дисертації в опублікованих працях відповідає вимогам Міністерства освіти та науки України щодо кваліфікаційних наукових робіт, що подані на здобуття наукового ступеня кандидата з технічних наук. Результати роботи достатньо повно викладені в 5 наукових статтях, опублікованих в журналах, що входять у переліку фахових видань, в тому числі одна стаття, що індексується наукометричною базою «Скопус» у розділі зарубіжної монографії, 2 свідоцтва України на промисловий зразок та 8 тезах до доповіді на науково-технічних конференціях. Оцінка змісту дисертації, її завершеність у цілому відповідають встановленим вимогам до оформлення дисертації. Подання матеріалу дисертації відповідає вимогам Міністерства освіти та науки України. Дисертація є рукопис, що складається з вступу 4 розділів, висновків, переліку використаних джерел та 3 додатків. У вступі наведено обґрунтування актуальності теми дисертації, сформульовано мету і задачі дослідження, показані основні положення наукової новизни, практичної цінності роботи, а також дані про публікації та апробацію роботи. В першому розділі проведено аналіз попередніх досліджень щодо підвищення рівня технічної досконалості з одночасним зниженням придомової витрати палива. Проведений аналіз тенденцій розвитку авіаційного двигунобудування показує, що в найближчій перспективі підвищення ефективності двигуна як типової машини може забезпечити турбореактивний попортний двигун з надвисоким ступенем двоконтурності. Визначені недоліки перспективних ТРДД з надвисоким ступенем двоконтурності та шляхи їх усунення. Показано, що застосування закапотованого гонтовентилятора для підвищення ефективності перспективних ТРДД є перспективним.
Також показано, що до теперішнього часу питання розробки науково-методичного апарату для забезпечення підвищення ефективності закупатованого вентилятора двогназного з високим ступенем двохкомірності залишаються до кінця нерозкритими. Визначення мета дослідження і основні завдання її досягнення. У другому розділі автором проаналізовано основні методи дослідження течії у відкритих та закапотованих вентиляторах. Автором показано, що важливе місце займають експериментальні методи дослідження, але вони мають ряд недоліків, що приводять до неможливості і нераціональності використання їх на етапах розробки і модернізації відкритих та закапотованих вентиляторів. Експериментальні методи дослідження доцільно використовувати на останніх етапах доводки відкритих та закапотованих вентиляторів. Показано, що метод чисельного експерименту дозволяє досліджувати характеристики відкритих та закапотованих вентиляторів при будь-яких режимах роботи з будь-якими геометричними характеристиками, має високу точність і надійність. Важливими етапами чисельного експерименту є вибір розрахункової сітки та моделі турбулентної в'язкості. В результаті проведених тестових задач моделювання течії у компресорних решітках і відкритому вентиляторі двигуна D27 для наступних досліджень течії у відкритому та закапотованому вентиляторі обрана модель турбулентної в'язкості SST Mentera, що показала себе надійно і невимогово до обчислювання потужності. Третій розділ, присвячений дослідженням щодо удосконалення методики аеродинамічного проєктування з високим двигуна, вентиляторного двигуна з високим ступенем двохконтурності, показано, що методика дозволяє проєктувати лопатковий вінець закапотованого вентилятора з урахуванням заданих параметрів газогенератора, проводити вибір кількості лопатей та оцінювати його характеристики. Отримані залежності сили тяги від числа маха на вході для відкритого та закапотованого вентилятора показують, що збільшення лопати з 8 до 14 призводить до зростання сили тяги як в закапотованому, так і відкритому вентиляторі на крейсерському режимі та на землі. Збільшення кількості лопатів в закапотованому вентиляторі з 8 до 14 дозволяє збільшити силу тяги вентилятора до 57% на крейсерському режимі роботи і до 48% на режимі роботи на землі. Аналіз отриманих залежностей сили тяги від числа маха на вході для закапотованого відкритого вентилятора на крейсерському режимі роботи показує, що капот дає суттєвий приріст у тязі від 23 до 69%. Найбільш відносний приріст у тязі у закапотованому вентиляторі спостерігається у 8-лопатевому вентиляторі і сягає приблизно 69%. Аналіз отриманих залежностей сили тяги від числа маха на вході для закапотованого і відкритого вентилятора на режимі роботи на землі показує, що капот дає суттєвий приріст у тязі 28 до 77%, як для крейсерського режиму роботи на висоті 11 км. Найбільше значення сили тяги для відкритого та закапотованого вентилятора спостерігається на частотах обертання 1650 обертів на хвилину для вентилятора, який має 14 лопатів. Найбільший відносний приріст тязі у закапотованому вентиляторі спостерігається у 8-лопатевого вентилятора і сягає до 77%. При роботі на землі коефіцієнт корисної дії знижується. При збільшенні частоти обертання ККД закапотованого вентилятора збільшується. Найбільше значення ККД має вентилятор з 4 лопатями. При роботі на землі аж 0, при збільшенні кількості лопатів з 8 до 14, коефіцієнт корисної дії збільшується від 0,47, 0,79 до 0,5, 0,83.
в диапазоні чисел маху від 0,5 до 0,8 і частоті обертання від 1650 обертів на хвилину до 1500 обертів на хвилину. Тобто закапотований вентилятор з 4 лопатями є більш ефективним, ніж закапотований вентилятор з 8 лопатями. Якісний характер зміни обтікання при зміні кількості лопатів демонструє візуалізація лінії струменя при обтіканні відкритого і закапотованого гвинтовентилятора. При обтіканні відкритого гвинтовентилятора можна відмітити особливість, що має місце при обтіканні всіх трьох досліджуваних варіантів. Вихрові сліди за лопатями в периферійній частині. Візуалізація лінії струменя при обтіканні закапотованого гвинтовентилятора має схожий характер обтікання. На периферії наявні зони підвищення швидкості, однак при цьому не спостерігається зон вихроутворення. У четвертому розділі проведені дослідження та оцінка впливу опору капота гвинтовентилятора при розрахунках ефективної тяги закапотованого гвинтовентилятора з надвисоким ступенем доходності. Показано, що капот впливає на зниження сили тяги. Сила опору закапотованого вентилятора на землі набагато більша, ніж на висоті крейсерського польоту, і складає приблизно 29% сили тяги вентилятора на висоті до 15%. Результати дослідження показали, що для режиму на землі при досліджених частотах обертання від 1500 обертів до 1650 і в діапазоні чисел маха на вході від 0,5 до 0,8 опір становить від 6,9 до 29,3% від сили тяги закапотованого вентилятора. Для режиму на роботи двигуна на висоті значення сили опору та процентне відношення зменшується на відміну від роботи закапотованого вентилятора на землі. При дослідженні частоти обертання 2500 до 1650 обертів на хвилину і чисел маха на вході від 0,5 до 0,8 опір становить від 6 до 15% від сили тяги закапотованого вентилятора. Змісту рукопису предмет, об'єкт дослідження, отримані наукові та практичні результати підтверджують, що дисертаційна робота Денісюк Олесі Валерійовні відповідає паспорту спеціальності 050503 двигуни та енергетичні установки, з яких присуджується науковий ступень кандидата технічних наук. Матеріали роботи дослідження викладено логічно, послідовно і технічно грамотно. Запозичень без посилання джерело та автора не виявлено. Зміст автореферату відповідає змісту дисертації, містить основні положення і результати досліджень та дозволяє достатньо повно оцінити новизну та практичне значення дисертаційної роботи. Щодо дискусійних положень та зауважень до змісту роботи. Перше, у роботі проведено дослідження характеристик відкритого та закапотованого вентилятора двигуна з надвисоким ступенем двохконтурності при зміні параметрів польоту, число маха та висоти, і доцільно було б розглянути вплив інших факторів на характеристики відкритого та закапотованого вентилятора. Наприклад, там, кут атаки, повзання, нестаціонарність потоку на вході двигуна. Друге, у роботі при математичному моделюванні відкритого і закапотованого вентилятора розглянуто одну геометричну форму лопатів вентилятора та капоту. Доцільно було б оцінити зміну впливу на основні характеристики силової установки з закапотованим відкритим вентилятором з іншими варіантами форми лопати і капоту. Ну і третє, що відомо, що основними напрямками підвищення ефективності газотурбінних двигунів є зниження питомої витрати палива та зменшення шкідливих викидів та акустичного випромінювання. Саме тому важливим є комплексна оцінка впливу цих факторів на ефективність силової установки. Результати математичного моделювання, що проведені, дозволяють оцінити рівень акустичного випромінювання вентилятора. Але це не є предметом дослідження цієї роботи.
Ну і може бути в подальшому розглянути автором для подальших досліджень. Викладені зауваження носять рекомендаційний характер і не впливають на загальну позитивну оцінку, наукову новизну та практичну цінність результатів дисертаційної роботи. Висновок про дисертацію в цілому та відповідність її вимогам МОН України. Дисертація Денису Олесі Валерійовичу є завершеною науковою працею, в якій отримані нові наукові результати, що вирішують поставлені науково-прикладні задачі. В цілому дисертаційна робота підвищення ефективності вентилятора газотурбінного двигуна з високим ступенем покоторності за актуальністю, змістом, науковою новизною, обґрунтованістю висновків і практичної важливості, обсягом і одержаними науковими та практичними результатами, а також за особистим внеском автора відповідають паспорту і профілю спеціальності МДТ-3, двигуни та енергетичні установки і нормативним вимогам до кандидатської дисертації відповідає вимогам пунктам 9, 11, 12, що визначені в положенні так МОН України, про порядок присудження наукових ступенів і присвоєння вчених звань і основних вимог дисертації та авторефератів дисертації. Її автор Денисюк Олеся Валеріївна заслуговує присудження наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05-05-03 двигуни та енергетичні установки. Дякую. Дякую, Вячеслав Юрійович. Слово надається до врача для відповіді на зауваження, будь ласка. Щиро дякую, Вячеславу Юрійовичу, з усіми наданими зауваженнями згодна. І маю надію, що вони будуть проходити подальші роботи. Вячеслав Юрійович, ви задоволені відповіді з врача? Так. Дякую. Шановні колеги, приступаємо до обговорення дисертації. Хто хоче виступити? Будь ласка. Участь засідання актуальність роботи, яка сьогодні розглядалася, є обумовлено тим, що на даний час на державному підприємстві Івченко Прогрес розробляється новий двоконтурний температурний двигун з надвисоким ступенем двоконтурності і вирішується дуже важливе завдання, пов'язане з обґрунтуванням загального обрису цього двигуна і можливості його практичної реалізації. Генеральний конструктор Кравченко Олег Федорович поставив початкове начальне завдання визначення, по-перше, підготовки науково-методичних апарату і його складових для визначення можливості практичної реалізації, що фактично дає застосування капоту для підвищення ККД вентилятора і тяги двигуна. А взагалі початок цих досліджень показав, що робота, яка виконана Олесею Валерійовною, є початковим етапом широкого кола наукових досліджень, пов'язаних в першу чергу з більш широким дослідженням аеродинамічних характеристик не тільки в цілому вентилятора, а і окремих її елементів в опиті, путів встановлення, регулювання і інших питань, що пов'язані з аеродинамікою вентилятора. Другим основним питанням, яке потрібно подальшому буде розглядати, це питання міцності і аеропружності, які також є дуже важливими. І наступне питання пов'язане з зменшенням акустичного випромінення. Я вважаю, що от комплексне вирішення всіх цих питань аеродинамічного, міцностного, упружного і акустичного є основними напрямами подальших досліджень, які можуть забезпечити вирішення дуже обґрунтування дуже важливих завдань, які пов'язані з розробкою нового двигуна. На мій погляд, робота, що доповідалась, є
завершена, поставлена мета досягнута, завдання, які були визначені, вирішені. При розгляді роботи і доповіді ми можемо бачити достатньо високий науковий рівень Олесі Валеріївни, яка може ставити наукові завдання і їх вирішувати. І вільно володіти тим матеріалом, який вона обґрунтовувала і пропонувала. Я вважаю, що робота має ознаки наукової знавізни. Практична значимість роботи підтверджується актами реалізації. Робота дозволяє, результати роботи можуть бути використані в практичній роботі конструкторського бюро «Івченко Прогрес». І в зв'язку з тим, що робота є актуальною, має наукову новизну практичну значимість, є завершеною науковою працею, я пропоную підтримати роботу і присвоїти наукове завдання, наукове звання кандидата технічних наук Олесі Валеріївні. Дякую. Дякую. Хто ще хоче виступити, будь ласка, Юрій Дмитрович. Сучасних людей виконує таку цікаву роботу на належному уровні, говорить тільки об одному. Мужчина, дівчина. Чому послідний рух на нас дуже мало захисту, коли просить не так, що не показує мужчина. Я лишний раз підкреслюю, що не можна спитатися. Побиватися на нашому майбутньому, тільки на жінку, пожалуйста, три жінки, керівник. Це жарт, але я вважаю, що чим краще робота, тим більше вона визиває зауважень, які народи, кажуть, що є поле для подальшого дослідження. Якщо ми зараз стали розповідати, що тут недороблено, що тут ми не ділимо, ми сиділи, і кожен з нас висловлював свою роботу, вирішили на наукову прикладну задачу, і я вважаю, що ми не поступимося нічого. Зараз очень важко наступне кандидат. Дякую. Хто ще хоче виступити? Ну, оцінюючи роботу, ми завжди користуємося, дивимося критеріями, які висуваються за умовами до наукових робіт, за перемагу дисциплінарної роботи. Робота Олесі Валеріївни, ціна робота Олесі Валеріївни виконана на актуальну тему. Вона містить нові обґрунтовані наукові результати. Робота фактично є, я хотів сказати, цільовою фактично на замовлення державного підприємства «Івченко Прогрес». Вона виконувалась і є складовою науково-дослідних робіт, які проводяться і в Національному університеті, але так само і є складовими робіт, що проводяться на ДП «Антонова» і на ДП «Івченко Прогрес». Робота має практичну значущість. Це підтверджено актом провадження, про це вже говорилось. Основні результати опубліковані в фахових журналах,
доповідались неодноразово на семінарах і наукових інших процесах, і результати отримали схвальні оцінки. Ну, якщо підсумовуючи, то сказати треба наступне, що робота Денису Лесі Валеріни є завершеною науковою роботою у рамках тих задач, які були поставлені. Про це ми почули з доповідей, з доповідей опонентів, які детально вивчали роботу. Вона відповідає вимогам нормативних документів Міністерства освіти і науки і освіти і науки. Так, ну, я буду підтримувати при голосуванні цієї роботи, підтримувати за присудження наукового ступеня кандидата наук по спеціальності 05-05-03 до літа практичного року. Дякую. Обов'язково виступати чи за спеціальності? Ну, добре. Я чесно скажу, що ця робота на мене двояке враження склала. По-перше, здобувач Олеся Валеріна показала себе грамотним фахівцем, яка здатна ставити, вирішувати складні наукові задачі. А по-друге, що стосується роботи, мені резонувало в ухо, що ефективність двигуна оцінюється тягом. І ви там рахували на 57% тягу. Піднімаємо за рахунок капотування. А навіщо? Скажіть мені, ви знаєте, з точки зору газодинаміки і аеродинаміки, що є потрібні і наявні тяги криві. Там, де вони перетинаються, це сталий політ. Всі існуючі двигуни, які встановлені на літальних апаратах, вони, як кажуть, в очікуваних умовах польоту виконують ці функції. А навіщо нам ще на 57% вищий тяг? Тобто тяга ніколи не оцінювалася як функціональний параметр двигуна. Це може бути двигун великої тяги, а у нього буде питома витрата пального одиниця. І навпаки, маленький двигун може давати там 0,35-0,40. Тобто ніколи про це не потрібно казати. Тяга – це є завдання для проєктування нових двигунів для конкретного типу літального апарату. Наступне питання, яке в мене виникло, я вибачаю. Наступне питання. У вас в назві, я питання вам задавав, в назві зазначено підвищення ефективності гвинтовентилятора затрудненого двигуна. Характеристики гвинтовентилятора я так і не побачив. Як ви їх покращили і за рахунок чого? Я вам скажу, в одному з КП, не буду казати якому, розробляється підвищення гвинтовентилятор з підвищеною ефективністю. Вони спрофілювали лопатку. Там лопатка, я не пам'ятаю, вентилятор чи гвинтовий вентилятор. Лопатка як турецький ніж. Такий профіль. І вони обґрунтовують, наскільки підвищується ККД, ну і інші параметри з характеристиками. А ви пишете, що розроблено новий науково-методичний комплекс, чи що, або апарат. Стандартний пакет НСІС. Що ви там, за рахунок чого ви, і що ви зробили, щоб покращити ефективність, я так і не зрозумів. І таких питань достатньо багато, я не буду час гаяти. Але хочу сказати, що члени нашої вченої ради мене переконали. І позитивному результаті. І з урахування того, що є наявність і актуальної новизни, і практичної значущості, і наукової новизни, я буду голосувати за. Дякую. Сергій Олексійович, але я з вами не згоден насчет нуля. А якщо польоти над мертвим морем, то мінус 180. А, ну, на ти не правий теж. Мах на 8?
Що там заважає? Ще є питання, яке потрібно оцінювати тягу. Це питання пов'язане з реверсом тяги. Воно в роботі не розглядалось, але початок цієї роботи починався з того, щоб потрібно було оцінити, чи можливо цим вентилятором забезпечити реверс. І для цього потрібно було оцінювати, як змінюється тяга при закопотуванні вентилятора. Це там не тільки це, там тяга потрібна при високих температурах. Ні, я основне питання пов'язане з тим, щоб забезпечити реверс. І от для цього потрібно оцінити, наскільки можна забезпечити реверс при даних умовах для надвисоких ступеней двухконтурності. Це ж питання. Але воно не розглядалося. Ні, воно розглядалося, тому вона і не доповідала. І ви питалися іголки під ногті свого, де вона витримала і... Молодець, я ж сказав, що я підтримую. Юрій Матвій, ще таке допустити. Наталя Плачовець теж хотів би сказати, що мене різонуло. Знаєте, МАФ 08 на крейсерському режимі і плюс ступінь двохконтурності 30. З таким мідолем таку швидкість. Ну це риторичне запитання. Я не рахував і врізати все не буду, але ну дуже сумнівно. Що закапотований, що не закапотований. Але досліджувати. Ні, досліджувати треба. Це чистовий експеримент. Правильно. І 0 треба просчитати, 0,8. Можна і 0,9 прорахувати. Але все-таки ви от зачепили проблему опору, то абсолютно правильно. Це теж треба було враховувати при розгляді цієї дисертаційної роботи. В першу чергу. Тому що мідель звеликувати. Так, це перше, а по-друге, я буду підтримувати роботу, тому що вона цілісна, величезна праця, заслуговує на повагу. Шановні колеги, переходимо до... Ой, кінцеве слово здобувачеві, будь ласка. Не можу сказати, що це найлегша частина нашої зустрічі, бо на самому... Насправді дуже важко знайти ті правильні слова подяки, але бажаю, що найприємніше, бо хочу подякувати усім вам, в першу чергу моєму науковому керівникові Катерині Вікторовні, за її професіоналізм, наснагу, натхнення, це спрямованість. Вважаю, що Катерина Вікторовна – це душа моєї роботи. Окрема подяка Михайлу Михайловичу, це головний ідеолог, стратег і тактик. Якщо на мій погляд, це стрижень цієї роботи. Окрема подяка усім вам, які знайшли час, можливість прийти, прийняти активну участь за вашу критику, зацікавленість, інтерес. За те, що ви цю роботу оживили і дали їй можливість на подальше існування і розвиток. Окрема подяка і теплі слова. Хочу згадати свою рідну альма-матер, Харківський авіаційний інститут і свого першого наукового керівника Долматова Анатолія Івановича, з яким 18 років тому я починала своє навчання в аспірантурі. Подяка моїй родині, моїм дітям за їх витримку, моїм батькам за чудову генетику і, звісно, своєму чоловіку за його віру в нас, надію у мирне майбутнє і величезну, іноді навіть величезну любов до української авіації. Усім вам щиро дякую. Дякую. Шановні колеги, переходимо до процедури таємного голосування. Для самої процедури необхідно вибрати лічильну комісію. Пропоную Мітраговича Михайла Михайловича, Ласівку Євгена Олексійовича і Терещенка, мабуть, Юрія Юрійовича. Чи кинете монетку? Хто із вас? Починаємо. Юрій Юрійович? Все, Юрій Юрійович, да. Починаємо процедуру. І ще. Сьогодні процедура голосування буде досить незвичною, тому що ми вперше так будемо робити. Будь ласка, Олександр Олександрович.
Бо у нас є один... членів Спецради дистанційно. От вимога МОН на сьогоднішній день, щоб ми всі голосували за єдину систему. Тому ми всі голосуємо в дистанційному форматі. Зараз ми розійшлемо, наприклад, вам запрошення на ваші корпоративні пошти, і вам просто процедура погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Там буде форма. От, ну це все дуже просто. Ми будемо допомагати в плані форми. Тобто вам прийде форма, і там лише тільки один раз, так або ні. Ви нажимаєте і все. А якщо мене процедура, ми зараз вам процедура, я так розумію, буде таємна. Ми не будемо голосувати при вімкненому екрані. Тобто в нас перерва 10 хвилин, за 10 хвилин ми встигнемо. Голосуємо.
протокол засідання речійної комісії, обраної спеціалізованої вченої ради Д-26062-05 у Національному авіаційному університеті Міністерства освіти і науки України від 7 листопада 2023 року. Склад обраної комісії: Митрохович Михайло Михайлович, Ласівка Іван Олексійович, Сереченко Юрій Юрійович. Комісія обрана для підрахунків голосів при таємному голосуванні щодо присудження Денисюк Олесі Валеріївні науковому кандидата технічних наук. Склад спеціалізованої вченої ради затверджений у кількості 12 осіб. До складу спеціалізованої ради додатково залучено, не залучено, справа вченого голосу. Були відсутні на присутні на засіданні 10 членів спеціалізованої вченої ради, зокрема 10 докторів наук за профілем розглянутих дисертацій. Роздано бюлетені для онлайн-голосування 10, залишив виросні бюлетені 2, виявлено букву у формі 10, результати голосування по присудженню наукового ступеня кандидата технічних наук Денисюк Олесі Валеріївни, поданих голосів за 10, проти 0, недійсних бюлетенів 0, підписи членів комісії і вченого секретаря спеціалізованої вченої ради. Шановні колеги, хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти, утримався одного листа. Олесю Валеріївно, поздравляю вас з присудженням наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05-05-03. Хорошого вам здоров'я. Так, шановні колеги, перед вами висновок засідання спеціалізованої вченої ради. Проєкт. Є зауваження до проєкту? Будь ласка. Юрій Матвійович. Пункт перший. Третій зверху. Науково-методичний апарат для вирішення задач забезпечення публічного. Не для забезпечення. Які ще зауваження? Пункт 2 актуальної системи. Я не знаю, стрічка яка. Ну тут турбовинтові двигуни мають високу економічність. Я пропоную додати на дозвук лишити серполі. Приймається. Ще зауваження? Немає. Хто за те, щоб прийняти висновок спеціальної вченої ради з зауваженнями, висловлено зауваження, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, одноголосно дякую. Дякую за участь в засіданні.